сьогодні 16 серпня 2019 року. І ми, я і моя сім'я, кажи, будь ласка. Hello. Їдемо до Карпат. Для нас це поки що не вивчений регіон. От ми до Азії їздимо, а рідну Україну не знаємо. Тож сьогодні ми вирішили виїхати до Яремчі. Наш маршрут пролягає з Хотина через Чернівці, Коломию і саму Яремчу. Там я забронював через Booking. Нам гостєвий будиночок називається Гірська садиба. Ми їдемо на 4 дні або 3 ночі. Вартість цієї садиби на 3 ночі вартує $70 США або 1700 гривень. По факту приїдемо, я вам цю садибу покажу. У нас номер люкс, це двокімнатний. Наразі побачимо, що він собою представляє. А поки що ми виїхали з Хотина, зараз проїхали Недопоїці і тримаємо шлях до Чернівців. Приїжджаємо до Василівський район і тут дороги вже зроблені. Можливо, позажигати, хто хоче. Але краще не треба, бо я думаю, поліція стоїть. У щах. Вони скриваються. Порушувати правила дорожнього руху не можна, навіть на хороших трасах. Це ми запікаємо. Щойно ми минули поворот на Новоселицю і до Чернівців залишається 20 кілометрів. Ось відразу за рингачом така гарна доріжка, так що будьте обережні, особливо якщо у вас автомобіль з низьким клірисом, вважайте на це. Ладка на ладці. Зараз, наразі ми під'їжджаємо до двору. Все, коротше, я того зроблю нормально. На даний час... Зараз ми проїжджаємо три пруття. Ось у нас зліва поворот на Новоселиці. Ми тримаємо... Поворот там? Так. Ми тримаємось правої частини дороги і їдемо до Чернівців. Залишилось приблизно кілометрів 15. Дорога тут неважнєцька. Будьте обережні. Місто, скоріше село, Прибруття. Багате село. Так, особливо весною вони тут торгують редисом, різними ранніми овочами. Зараз ще бачу кавунці. Ось кавунці лише продають. І віники. Ну, це їхні фірми. Віники круглий рік. Потім за ними Чернівці. Ото багате місто. Ми Чернівці в'їжджати не будемо, ми його об'їдемо стороною через Садгору. Але шматочок все ж таки побачити.
А зараз ми в Баянах. Оце їхній центр і їхній головний супермаркет. Отут справа їхній базар. Бачите, як розвиваються наші села? Чим ближче чи до кордону, тим більш багаті села. Тут дорога в вигляді колії. Тобто... Це цех, де зберігають яблука. Склад з ящиками. О, от такі браво можна купити, якщо будете їхати в Баянах. Рама, качелі. Керус качелі. СГ техніка. Майже перед самими Чернівцями дорога розділена по дві полоси в кожен бік, і при цьому вона доволі непоганої якості. Коли ви будете знаходитись на кільці Чернівці, то вам потрібно повернути направо на другому виїзді. І тоді ви попадете на об'їзну дорогу, яка веде до Садгори. При цьому дорога на цій ділянці вкрай незадовільна, тому будьте обачними. Зараз ми їхали у Чернівці, їдемо по вулиці Хотинській. Це одночасно є об'їзною дорогою самих Чернівців.
На даній вулиці Хотинській місцями дорога настільки погана, що приходиться їхати на першій передачі. Даний виїзд з міста Чернівці. Надіюсь, дорога буде далі кращою. Так, і Коломия 56 кілометрів. Ми маємо виїхати через Коломию. Ви перевищуєте. Вибачайте, Шумахер. Навігатор показує, що до зони швидкість 60 кілометрів на годину. У мене було 75. Вам і радуша. Наша прогулянка по Снятину тривала близько 20 хвилин. Прогулянка по Снятину.
дану стелу встановлено в честь 70-річчя Героя України В'ячеслава Чорновола. Пам'ятник Степану Бендері. Ось така дорога відразу заснята. Зараз ми проїжджаємо Хлібичин. Можу сказати, село це чи місто, однак доволі велике.
ділянка була в самих Чернівцях, що йде, що дуже дивно. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Овечки. Овечки? Яремче. Їхали в Яремче. Який знак непримічательний? Що я не зрозумів? На українській мові спілкуюся. Тут так холодно стало? 15 градусів, чи 17 день. Карпатський національний природний парк. Трохи інформації про нашу оселю в Яремчі, гірська садиба називається. Ось такий вона вигляд має. Два поверхи. На другому поверсі справа. Оце ми живемо. Територія. Зараз вам покажу. Ось якщо ви любите готувати щось на дровах, то можете ось тут це готувати. Є ось така альтаночка. Територія невелика, але доглянута. Вигляд має. Ой, ззаду. Зараз зайдемо, я вам покажу всередині.
є лавочки є. Якщо йти дощ, можете взяти безкоштовно ось такі гумові черевики. Це є вхід. Розуюсь, покажу. Тут можна помолитись. Далі. На першому поверсі два номери. Величезний зал. Кухня. Тут ви можете собі готувати. Є всі необхідні речі для приготування самостійного. Також є мікрохвильовка. Газова плита не працює на момент нашого приїзду. Є електрочайник. Мультиварка наша. Так, є от столові прибори. Ідемо далі. Ми живемо на другому поверсі. Тут є три номери. Перший, другий, третій. Ось тут є холодильник, яким можна скористатися. Є ось такий балкон. Можна теж посидіти тут. Ось він. Гори, які видно звідси. Відразу ліс. Можна піти прогулятись. Що ми потім і зробимо. Далі. Зараз вам покажу нашу кімнати. Це є номер люкс. Ось тут малі не прибрали, вибачайте. Є така вішалочка, диванчик, телевізор. Далі ще одна спальня. Ще одна. Ще одне ліжко. Виходить, можна в п'ятьох відпочивати. А тут у нас знаходиться ванна, кімната. Душ. Всі необхідні моменти передбачені. Є також опалення, тобто зимою ви теж сюди можете приїжджати і відпочивати. Ось, в принципі, і все.